нарешті прийшла весна до Канади. Так от виглядають будиночки понад водою. Це щоб було зрозуміло, тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, по-моєму. Це не від однієї пари, це, можливо, десь три пари. Але це наглядачі, це дитсадок такий у них, у цих гусей канадських, як символічно напроти прапора Альберти. Так, і десь дорослі полетіли гуляти, інші дві пари, а двоє вихователів залишилися. Це, типу, нормально тут. А це другі батьки, про яких я розповідав. Вони відпочивають, поки їх куми займаються дітьми. Тут такий маячок у нас. Це все в Ердрі. Це не на морі. Познімаю вам ще будинки сільські, верніше, фермерів. Це називається acreage. Тут сьогодні погода дуже класна, до речі, гуси на полях. Зараз малеча вже вся вилупилась. Ці всі гуси, гусенята ходять по вулицям великих міст, маленьких сел. До речі, це така називається хуторська система. Так, вона пішла від українців. Тобто, ну, це старенькі будівлі, так, видно. Але це все пішло від українців, які переселялися сюди там 150 років тому назад, 140-150. Тобто, ви наче і не сусіди, і сусіди. Один від одного живете на відстані декількох кілометрів, але у разі, якщо треба буде допомога, то ви можете позвати свого сусіда-фермера. Так, колись була така система хуторська, чи система хуторів в Україні. От вони, українці, перевезли цю систему сюди. От, видно. Вон вівці, кози, маленькі такі, є нові, є старі будиночки, по-різному. Привіт всім! Сьогодні в нас 27 травня 2024 року. І нарешті у нас прийшли сонячні дні. Ми почали, продовжили, вірніше, нашу посівну, наш проєкт між Phantom та Seedmaster сівалкою. Зараз побачимо, але трішки зараз буде перерва, тому є час вам записати деякі відео, так і деякі думки. Нещодавно я переглядав коментарі останнього відео, і там один підписник каже: о, які класні в тебе відео, я давно на тебе підписаний, але не знав, наскільки вони в тебе інформативні. Я думаю, люди, вони в мене постійно інформативні. Я намагаюся завжди знімати, показувати вам картинку навкруги, щоб ви собі не просто візуалізували, як якісь є блогери, тут українці, які сидять просто в своїй кімнаті, і кожне своє відео тіліпають язиком, і ти думаєш, чи то справді таке є в Канаді, чи ні. Я ж вам показую повністю інформацію, так, 360 градусів навколо, щоб не було потім питань. Але хочу ще підняти таке питання, я вже не зміг, мені просто вже ржачно і смішно. Є такий, типу, канадський, україно-канадський блогер, звати його канадський Марк. Ну, мені коли, знаєте, є час, а часу мало, але коли він попадається в мене чомусь на перегляд, як я на нього не підписаний, але хочеться поржати, посміятися, я включаю його і дивлюся. Там просто зашквар. Там відео по типу: українці втікають з Польщі до Канади, канадійці втікають з Канади до Німеччини, німці виганяють українців, українських чоловіків виганяють з Канади. Чому канадійці такі бідні? Чому американці переїжджають до Канади офіційно? Там бу-бу-бу-бу-бу. І я дивлюсь, у нього, по-моєму, вже більше 120 тисяч підписників. Це не заздрість. Це просто ясна картина того, чому так важко дається Україні все. І війна, і війна не скоро закінчиться. Бо коли ти бачиш, що
ладно, там дивляться, так, але ж коментують люди, це зріз соціуму українського, який зараз вас оточує, і мене в тому числі. Це просто жах, коли ти читаєш коментарі, і ти розумієш, що ці люди свято вірять цьому псевдоблогеру. Мені, мене таке відчуття, що його скоро поб'ють на вулиці, тут, де він там базується, в Едмонтоні чи де. Це просто жах. А взагалі мене добувають ці блогери, знаєте, у яких підписників більше там 100 тисяч, і вони там, ми назбирали на машину 2 тисячі доларів, яка коштує машина, якийсь дринок тут катається, пеньок, і, чекай, як їх там називають, корчі. Корч катається тут за 2 тисячі баксів, ми купили за цілий рік і переправили в Україну, або ми там, як він там збирає цей марк на якийсь тепловізор, який коштує 1300 доларів, уже там півроку. Камон, реально, з такою аудиторією 120-130 тисяч підписників, і ти збираєш на якийсь нещасний тепловізор. Ну, для мене це там тиждень праці. Пішов не праці, а роботи волонтерської. Тобто з тим поїхав, часу провів, там гроші назбирав, там івент організував, там десь прапор підписав. Один теплік за цілий там півроку, вам не соромно реально з такою аудиторією, з такою кількістю? Зараз швиденько вам покажу, що я буду вести в червні місяці в Україну для ЗСУ, не тільки для ССО, снайперів. Почну з дронів. Тут ви бачите Mini 2, Air 2, Mavic 3 з DJI RC Pro дисплеями, дорогими, перчатки тактичні для піхоти, мінометників, танкістів там різні. Тактичні навушники Walkers, медичка, тут пробіотики, мультивітаміни, берети, це тактичні окуляри для тих же самих снайперів, різні набори викруток, свердла, мультиметри, краплі для очей, біноклі, зарядки. Дякую Даху, що він мені з Ванкувера відправляє. Нам бір прапорів в різних провінцій, а також канадські, щоб ідентифікувати, що це наші. Термометри, різні види, знову свердла, багато ліхтариків різних моделей, стаціонарних таких, диски по металу, свердла універсальні, дорогі мілоки, набори всяких таких от викруток. Що ще? Тут справа це для снайперів, знову ж, дорогі у нас краплі для очей, перчатки, колись я знімав вже про це раніше. Також просили додаткові пропелери на Mavic 3, я знайшов для них дуже багато. Браслети медичні для нервової системи, тактичні перчатки, знову ж окуляри берета, ліхтарики для камуфляжу, скотчі камуфляжні. Ну, в принципі, що там ще? Для виміру тиску, рідина для чищення зброї, дотримання її в класному стані. В принципі, все. Бажаю здоров'я. Аеророзвідка 3-го механізованого батальйону 47-ї механізованої бригади висловлює подяку Євгену Михайличенку та всім небайдужим канадійцям за наданого нам дрона. Слава Україні! Щоб ви розуміли, з нашої аудиторії невеличкої, так, але у нас якісні підписники на цьому каналі, ми вже передали більше тільки самих дронів 200 штук, тільки самих дронів. Я не кажу про всякі медичні засоби, біноклі, там, я не знаю, для рем-роти, рем-бату. Ви ж постійно бачите, що я публікую, що я вожу, передаю. І коли... О, з'їжджаються всі потихеньку на траках. І коли я бачу, що з такою аудиторією і або пофігізм цих блогерів, або вони не знають просто, як працювати з цією аудиторією. Блін, ну у вас такий великий вплив на цю аудиторію. Ну покажіть себе, ну, можна більше витягнути. Це ж ваші родичі, це ж ваші друзі там воюють на фронті. І ви отак от, ну коротше, це вже... суто особиста кожного справа, але я хотів сказати, що маючи отаку аудиторію, як у того ж канадського Марка, неадекватну аудиторію, так, яка ну, просто мислить як 15-річні тінейджери, війна в Україні буде дуже довго, і те саме, як знаєте, я шуткував, жартував нещодавно в соціальних мережах, казав, люди, які постили про Усика, що він наче виграв,
там бій і все таке. Люди, дайте мені в борг грошей. Я думаю, через 2 роки ви все забудете. І ніхто не віддасть мені ці гроші. Бо чувак, проросійський тип з 14 по 22 рік катався на Росію бити поклони до російських попів, кадебістів, плюс пропагував в Україні російський мір і знімався в російських пропагандистських фільмах разом зі своїм дебілом цим Ломаченко, то, ну, що я можу сказати, це ж та сама аудиторія. Це просто жах. Люди, як ви все швидко дуже забуваєте. Ходжу, брожу в оцих от лаптях Safety. Це перше місце. Чи пріоритетність, правильно сказати. Прогріваємо наші тракторці, іграшки. Я не знаю, скільки тут. Тут приблизно десь 3 мільйони, 2,5-3 мільйони доларів. На цьому кутку поля. Here we have check valves. Check valve. So then we can just on our headland so we don't lose all of our liquid in our line. Mm-hmm. And then straight down. Kind of curls around here. Uh-huh. And then that blue one. Yeah, that blue one there, and then it comes out to your nozzles there. I see. And it sprays it on both sides of your trench out of there. Uh-huh. Okay. Так, через ту голубу трубочку йде рідкі добрива через flow meter. Flow meter on this side. Mm-hmm. And then your rate controller on this side. Rate controller норма виливу з цієї сторони. А це йде ось трубки із самого бункеру рідких добрив. Там стоїть насос. Це ми тільки що показали, що індивідуально на кожний сашник іде. Міняємо зараз глибину висіву на двох сівалках на пів дюйма. Все, майже налаштував два трактори. От видно прохід, бо були аж 30 інчів різниця. Ось один роу, ось інший. Все, можна починати працювати. We'll be right back.
закінчився посів даного поля, додам деяку інформацію. Значить, норма висіву нашої Seedmaster була 3,8 фунтів на акр каноли рапсу, а у Фента 2,2 фунту на акр. Ідея заключається в тому, щоб протягом сезону дивитися, як це все росте, денсіті, типу густота посіву і урожай. Щось причепилось на лоба. Буде заганятися комбайн Fendt Ideal в кінці сезону 40-футовою жаткою. І я не знаю, де вони таку знайдуть. І будемо збирати карти врожайності, дивитися, що до чого. Буде дуже цікаво. Тому не переключайтесь, вірніше підключайтесь, але пізніше. У нас сьогодні 29 травня, вже майже кінець весни. Прийшло тепло, 23-25 на вулиці. Позаду стоїть в мене New Holland оприскувач. Через десь хвилин 40 у нас почнеться перший тренінг по ньому. We need to give it a path to the tank. So we're going to be coming in this bottom valve here. We need to fill the tank, so we got to open up our main product valve. Поки роблю собі каву і мафіни, покажу, куди ми зараз поїдемо. Ми знаходимося десь отут. І 11 поле. Сюди. Зараз на практику поїдемо. У нас тут система Auto Unfold. А я шукав ту кнопку, як їх розкласти ці штанги, а воно все саме робиться. Надавив на педальку кнопочкою і опустилося. Граємося на тренінгу з оприскувача, а паралельно студенти збирають інформацію з різних погодних станцій, різних виробників. І щоб інформація була прискорена і швидко передана, тут є Wi-Fi роутер. Thank you.
наскільки у нас тут коріння залишилося після дискування, чи що воно тут, чизелювання. Ось таке собі. Зараз побачимо, скільки у нас буде заблокованих сенсорів. Yeah, just lift up and stop and do a loop. Let's go and clear it. Йдемо з колегою чистити оці фігні. Коріння. Це вони називають класною обробітками ґрунту. Добряче б сюди загнати студентів на практику, щоб вони це поробили і побачили. Рік тому назад я тут оприскувачем ходив, автономним оприскував. Це було, ну, пастбище. Єп! Люди живуть. Офігеть! Як тут буде ходити комбайн, я не уявляю. Це просто жах. Ну що, дринок. Це ж всі зуб'я комбайна, вірніше жатки, поб'є, поламає. Я не знаю, як можна це таке робити. Ну це, типу, класна робота вони зробили. Ви думаєте, я вчора пройшов тренінг по цьому прискочі, де я зараз сиджу? Ні. Незрозумілі працівники приїхали на тренінги. Всі поперлися в цю кабіну, сиділи, 3 години каталися, все. Я всіх пропускав, бо, ну, просто який-то жах. Мене вже треба було поставити, поїхати батарейки на дрон, на підзарядку. Я поїхав в офіс, перекусив трішки, ну, 15 хвилин мене не було. Виходжу з офіса, з будинку. Дивлюсь, уже прискавчий стоїть, і ці спеціалісти з Rocky Mountain Equipment, дилера KSH, вшилися. Буквально 3 хвилини ми розминулися, чи 2 там. І все, не беруть слухавку, не відповідають на дзвінки, тренінгів більше немає. І я тепер зараз буду сам ковирятися методом тика, розбиратися в цьому прискавчу. Зараз буду їхати на поле. Ну, 80% я розумію, як все це працює, бо все те саме було на роботизованому оприскувачі. Але все ж таки, деталі, які мені треба знати, ну, зараз буду ковиряти. Поїхали, значить, що я бачу, у нас 900 обертів двигуна. Так, ця кнопочка робить 1800. 2000. Так, це у нас гальма, походу. А, до речі, ці працівники Rocky Mountain Equipment. Це з парковки, зараз знімати буду. Получилось? Ні? Не получилось. Мабуть, якось так. Press service brake. Ну так. Коротше, щось не те роблю, зараз розберусь. Так, зрозумів, треба було трішки краще жати на цю педаль гальм. О, пропала. Зараз повинен поїхати. Наче. Так, що у нас тут ще? Де ця аварійка включається? Треба її знайти. Ось вона така малесенька. Блимає. Напрям руху вибрано вперед. Все є. Я навіть не знаю, як тут переключити. А, хоча знаю, все знаю. Так, і за що хотів сказати? За те, що ці офігенні спеціалісти з Rocky Mountain Equipment просто не знають навіть, як працювати з диференційним внесенням. Про карти диференційне внесення ніколи не чули. Карти NDVI — це ті люди, які налаштовують оприскувач.
Ну добре, погнали. Ого! Оце воно дало. Так, регулюється все джойстиком. Трактор. Треба брати кермо на себе. Так, нема нікого, наче. Позаду. Так, треба до габаритів звикнути. Поїдемо по трасі на поле, яке поруч сіється моїми працівниками. А я буду тренуватися на цьому прискочі. Їду 14,5 миль на годину по дорозі. Ну таке, я габаритів не відчуваю. По дзеркалам дуже погано видно, що відбувається. Тільки от ліве дзеркало, можна щось побачити. Справа взагалі нема нічого, не видно. Зараз намагаюся знайти, як камеру включити, щоб... А, вон є ж написана камера. Є камера. Ну от, з камерою трішки веселіше. Ой-ой-ой, чуть не злетів. Дуже чутливе кермо. І мені треба якось переключитися на вищий рендж, на вищі передачі. Бо щось я так повільно рухаюсь. До речі, знову нагадаю, бо дуже багато питають під старими відео, чи треба, чи потрібні мати посвідчення тракториста, водія комбайнера в Канаді, тут в Альберті, чи там на прискоч. Не треба. Все, що вам треба, мати це посвідчення водія клас 5 тут в Альберті. Ну, як звичайні, просто посвідчення водія, та й все. Це не Україна. Тут з вас ніхто не буде дерти. Тут нема корупції, тут нема цих вигаданих водійських посвідчень тракториста. Знайшов. Вже я, бачите, їду 16 миль на годину. Оце ось колесика, оце ось, плюс-мінус. Крутиш його вверх-вниз, і ну, воно прошвидшує, скажімо так. Я не знаю, ну R – це рендж, це на третій передачі ми їдемо, умовно так кажучи. Починаю вивчати методом тика. Значить, на верхньому дисплеї Viper 4 – це автобум-система. От видно, вона включена, виключена. Можна міняти положення штанги. От вона повинна опускатися, там датчики працюють. Щось воно не опускається. А, то що в мануальному. От зараз буде. От зараз. Раз. Бачите, випускає. Воно опускається. Далі. Значить, у нас тут 10. 6. Так, 10 віртуальних секцій. Це не індивідуальний форсуночне відключення. Значить, будемо його розблоковувати, щоб робити індивідуально кожне. Мені подобається, що тут є 4 різних зони датчиків автобум, тобто ґрунт, і починає рости якась пшеничка, і видно від стейдж, від норми, не норми, а рівня культури. У мене на роботі те ж саме було, але там тільки 2 діапазони, або ґрунт, або коли вже високо стоїть, значить, та ж пшеничка чи рослинка. Далі. Оці речашки, я вже погрався, зрозумів, що до чого. Типу, якщо включаєш цей, на себе давиш, йде в мануальному режимі права штанга. Назад. Також можна гратися зовнішньою цією. А ну, давай, ти будеш чи ні. Ага, ось вона пішла. Складається штанга зовнішня. Якщо я хочу повернути назад, просто отак от. Тиць. Ох, вона і важка, ці стальні рами, вірніше, буми. Знайшов також, як робити ширше колеса, тобто базу колісну туди-сюди, але це треба їхати, а не на місці стояти. Я не можу зрозуміти, де включити тут помпу. Ось є, от включає, вона відразу його вирубає. Тиць. От, що з ним робити? Зараз буде розбиратися. Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it
ще розібрався, як включати помпу, насос. Значить, є таке меню у нас. Так, є у нас тут кнопочка Liquid Management. Нажимаємо її. Далі, це я, до речі, під себе вже налаштував екран саме так, як я хочу. Далі тут кнопочка є Launch. І ось така система. Це у нас основний танк, бункер. Це у нас rinse для миття, тобто ополаскування. І от включається спочатку один клапан. Тиць. Пішла система. Тут видно ще помпа, кнопка червона. Можна або тут тицьнути. І пішла система. Тиск в системі. Або тут можна нажати, виключити. Коротше, і там, і там. Включаємо помпу. Все, що треба, це просто тепер поїхати. І ще не забуваємо, що по ці всі переключателі, я не знаю навіть, що це таке, тобто, як воно правильно називається, щоб червоно переключилось на таке от помаранчеве. Все, у нас є всі 10 віртуальних секцій, хоча тут індивідуальне відключення кожної форсунки, але, ну, я вже перевіряв. Але тут світиться тільки 10 секцій, якось так. Тут взагалі 7 секцій. Треба, коротше, попросити, щоб дали якусь розблокіровку на дисплей. Ну, погнали. Оп, поїхали. Потім включається Master Switch. Ось ця кнопочка. Тиць. І пішов вилив. Зараз я заїду на ту місцину, де я вже оприскував. Зараз буде видно, як воно буде відключати форсунки. Тух-тух-тух-тух-тух і потухло все, не оприскує. У нас зараз норма виливу 5 галонів на акр. Тиск 60 PSI. Так, ну і швидкість там 7 миль на годину. Так. Все, налаштував. Ну, 90% вже знаю, що до чого. Їду назад на оприскувачі. А мої учні вже роблять перший обсів на тракторі, вірніше, на сівалці. Повертаюсь на базу, на оприскувачі. 30 миль на годину, це десь 46-48 кілометрів. Позаду нас нема нікого. Та я не думаю, що за нами хтось угониться.